канікули. Анатолій Костецький. Канікули, канікули, співає все навколо. Канікули, канікули, канікули у школі. А що таке канікули? Це літні дні барвисті. Це час, коли нам ніколи хоча б на мить присісти. Бо треба мчати босими на випередки з вітром, з густих лісів приносити горіхів повні відра. Це час у річці хлюпатись, підсмажувати спини і зранку в лузі слухати тонку струну бджолину. Це час, коли за хлопцями ми скучимо, як ніколи. І нам страшенно схочеться скоріше знов до школи.